які більш-менш ми трошки про регламент пізніше поговоримо. Я думаю, що всі учасники насправді є, і ті, хто доєднаються, а ми можемо почати. Я згоден. Окей. Тобто 2 хвилини ми вже почекали, вже насправді так. 2 по 3. І... Так, бо ми маємо трохи раніше закінчити, я думаю, але Артем про це більше скаже. Ну, по-перше, я радий вас всіх вітати. Хто мене не знає, мене звуть Юрій Радченко, я намагаюся бути істориком. Я директор Центру дослідження міжетнічних відносин Східної Європи. Страшенно радий всіх вас бачити, чути. Сподіваюся, почуємо також. Я скажу, мабуть, пару слів, чому, власне, ми сьогодні зібралися. Це була ініціатива досить таки стара вже. Ми, мабуть, ще десь рік тому з Усачем, з Андрієм Усачем, який тут з нами присутні, говорили, що йде ювілей Андрія Мельника, якраз 130 років. Я якраз пишу монографію про це. І Андрій також має багато досліджень, і не тільки він, і присутній Карл Берков. А тут ще слід згадати, що минулого року, ще до початку кризи ковіду, в певних регіонах України оголосили цей рік, 2020 рік, не тільки роком коронавірусу, а ще й роком Андрія Мельника. І ініціатива була така, але, як я бачу, не все планувалося, не все вдалося, як це планувалося. Але я вважаю, що, власне, поговорити про такого видатного і контроверсійного діяча української історії ХХ століття, не поговорити, це просто гріх було б. Не тільки для деяких професійно цим займаються, але, власне, які не займаються історією, власне. Тому я би запропонував, я зараз передаю слово своєму другу, колезі Артему Харченку. Він також працює зі мною в Центрі дослідження міжетнічних відносин Східної Європи і є доцентом Харківського політехнічного університету. І всіх вітаю ще раз, і мені випала така честь стати модератором цієї дискусії, і я обмежу свою участь тим, що скажу про тих, хто у нас виступає сьогодні дискутантами, і скажу про регламент нашої роботи. Тобто з нами сьогодні будуть говорити про Андрія Мельника, як це зазначає назва заходу, його рух, історію, пам'ять і спадок. Я назву тоді в послідовності тих, як я бачу, в хронологічній послідовності, як будуть відбуватись виступи. Почне виступати. Я попрошу вимкнути звук, будь ласка, всім, хто тут присутній, щоб ви не заважали і собі, і нам. Я допоможу. Дякую. Значить, першому я пропоную виступати доктору Мареку Войнару, Інститут політичних студій Польської академії наук, Варшава. Дякую за запрошення. Дякую вам за те, що взяли участь, берете участь. І другим я тоді буду запрошувати до виступу Карла Беркхофа, Центр дослідження історії Голокосту та геноцидів Королівської академії мистецтва та наук Амстердам. І третім я тоді буду просити виступати Юрія Радченка, мого колегу з Центру дослідження міжетнічних відносин Східної Європи. Привіт. І врешті до слова запрошу Андрія Усача, Український католицький університет, місто Львів. Скільки ми часу маємо? Значить, я зараз розповім про регламент, як я його бачу і пропоную. Кожен з доповідачів матиме 10 хвилин на викладення основних тез своїх. Потім ми матимемо 15 хвилин на те, щоб поставили свої питання тут, чи в Фейсбуці, ті, хто спостерігає за трансляцією, чи, можливо, ви один одному. І потім за бажанням, чи ми зробимо коротку перерву, чи будемо без перерви, ми ще від 15 до півгодини поговоримо вже, якби кожен з доповідачів висловить свої підсумкові якісь враження і, можливо, розгорнеться ще одна дискусія між самими доповідачами. Тобто, таким чином я пропоную працювати. Якщо немає заперечень і в послідовності, і в регламенті, то я пропонував би почати і передав би з задоволенням слово доктору Мареку Войнару. Доброго дня. Дуже всім дякую за можливість. Хотів вибачитися за всі мої можливі мовні помилки, але звичайно буду говорити українською мовою, щоб
бути більше зрозумілим для всіх. Взагалі, я займаюся історією, а передусім політичною думкою українського націоналізму до 41-го року, тому я хотів би у своїй доповіді показати деякі ідеологічні різниці між діячами, які в 40-му році створили Бандерівське і Мельниківське крило організації українських націоналістів. Тому що це дуже велика тема. Я, звісно, не зможу говорити про все, тому вирішив зосередитися тільки на одній справі, дуже контроверсійній, і яка дуже пов'язана з темами досліджень моїх колег, які займаються періодом Другої світової війни. А саме йде про ставлення будучих мельниківців і будучих бандерівців до питання національних меншин. Саме яка моя загальна теза, яку потім хотів би обґрунтувати деякими прикладами, деякими джерелами. Загальна теза є така, що між цими двома крилями не було серйозних відмінностей на рівні поглядів, але була деяка відмінність в питанні революційності цих поглядів. І, звісно, на мою думку, ця революційність була на боці фракції бандерівців більша, ніж серед мельниківців. Я взагалі не буду говорити про першу половину 30-х. Там ці ставлення до національних меншин було ще, можу так сказати, доволі м'яке. Навіть в докладі на конгресі, Віденському конгресі ООН Дмитро Андрієвський казав про державну асиміляцію. В своїх слів Микола Сіборський писав про можливість співпраці з євреями. Також заперечення антисемітизму таке дуже виразне було в статтях представника ОУН в Італії Євгена Онавського. Це докорінно змінилося в другій половині 30-х. І тут професор Олександр Зайцев, всім відомий, наводив три такі причини цієї зміни. Перша це суперечки між єврейськими підприємцями, а українською кооперативою. Це перша. Друге, це деякі уяви про участь євреїв в Холодоморі. Ну і третій момент, це такий кон'юнктурний, це змінилося в зв'язку з приходом Гітлера до влади в Німеччині. І тоді почалися появлятися різні такі фости протиставлені до національних меншин праці. Перші за хронологією це були праці Володимира Мартинця, який був редактором українського слова в Парижі. Він в 37-му році видав таку книжку «За зуби і пазури нації», а також дещо пізніше брошуру «Жидівська проблема в Україні». І Мартинець казав про асиміляцію всіх меншин, окрім євреїв, до яких вже застосував расовий підхід. Він вважав, що євреї не мають державного інстинкту, і це могло бути би послаблювати і без того не дуже сильну українську расу.
Що є цікавого, Мартинець у своїх працях казав, що погроми не входять в рахунок. І я нещодавно в архіві Організації українських націоналістів знайшов лист, який стосується цієї брошури до секретаря ОУН Михайла Селешка, в якому Мартинець так більш відверто пише про своє ставлення до єврейського питання. І він там позначив, що в брошурі це треба говорити прикрашено, тому щоб пересвідчити різних людей на нашого світогляду. А в листі він писав відверто. І писав так, що так, там є вислів, що не входять в рахубу, і то в тому значенні, що погромами не можна вихопити всіх 3,4 мільйона жидів. І далі. Автор не тільки не виключає погромів, але про таку можливість пише на сторінці 31, передостанній уступ, кажучи, що колонізація буде зметена українською національною революцією. І далі. Тут Мартинець стає на точці такої дуже специфічно розумінної реалполітик. Він пише так, він тут і запитає там, питає Селешка, їх вести do Polski, do Moskwy, na kozaczej ziemi, do Rumunii, do Maďarszczyny, w Czechoslovensku Republiku. Крім того, він навіть там перечислює, скільки треба було б вагонів, щоб вивезти всіх євреїв з України. Тут треба сказати, що зараз набачу себе, що Мартинець взагалі не був також прихильником виселення євреїв, тому що йому здавалося це ненадійним способом вирішення цього питання. І я вже бачу, що не маю так вже дуже довго часу, тому хотів би дещо скоротити останню частину. Тут які є такі дуже виразні різниці між бандерівцями, будучими бандерівцями і мельниківцями. Перша така різниця є така, що мельниківці, коли казали про інші нацменшини, про поляків, про росіян, передусім вони не говорили про всіх представників цих меншин, а про колоністів. Це дуже виразно в нарисі Конституції Миколи Сіборського, який писав, що громадянство українське отримають нащадки тих, яких предки жили до 1914 року в Україні. Це також у інших працях можемо побачити, що є мова передусім про державну асиміляцію. А, наприклад, у ідеї і чині України Дмитра Мірона з 40-го року він пише так: український націоналізм буде старатися очистити українську землю від зайшлого, ворожого, чужонаціонального елементу окупантських держав,
Поляків, москалів, мадярів, румунів і жидів. Тут він дійсно каже, зайшло, але ми не знаємо, коли вони, ці ворожі елементи, на його думку, мали прийти в Україну. Що ще є цікавого в уяві Мирона? Мирон казав, що український націоналізм протиставляється всякому кровному змішуванню, не тільки з Жидами, але також з росіянами і з мадярами. Тут можемо побачити, що на росіян і на мадярів він дивився як на представників таких дійсних або навіть і уявлених українських націй. Тут я маю на увазі концепцію, яка свої коріння починається з думки польського polskiego ideologa Franciszka Duchińskiego, jaki tam pokazywał takie różnice między Ariami i Turanami, mając na uwadze, że turańska, fińska Moskowia po tym ciudumku w Ukrainie wysłowiał między innymi Stepan Rudnicki, między innymi Юрій Липа і другі. Крім цього, можемо побачити також різниці між тим, про що писали будучи Мельниківські, а тим, що писав Михайло Колодзинський у воєнній доктрині українських націоналістів. Звісно, Колодзинський не став членом бандерівського криля, але я думаю, що коли б він не загинув в 39-му році, він, звісно, став би членом цієї частини, тому що його життєвий досвід, його участь у краєвій екзекутиві українських націоналістів, його радикалізм, його близькі відносини з Ярославом Стецьком мене в цьому переконують. І Колодзинський писав про конечність виселення з України під загрозою смерті всіх поляків. Так, Пане Марк, перепрошую, я б вас слухав із задоволенням годину, але мушу сказати, що вас... Перепрошую, що так довго. В кінці, хотів би завершити такими двома реченнями. Не було, будучими бандерівцями, будучими мельниківцями, стосовно питання єврейського питання. Хоча можемо побачити в підході мельниківців більш такого специфічного розуміння реалполітик, але була більша різниця в ставленні до, наприклад, поляків і росіян, і тут радикалізм будучих бандерівців молодого покоління був вже більше. Дякую. Пане Марек, дякую вам за такий цікавий початок дискусії і з задоволенням тепер передаю слово доктору Карлу Беркхофу. Пане Беркхофу. Добрий день. Дякую за запрошення. Я буду коротко говорити про мельниківців в 41-му році. Коротко кажучи, я підтримую нещодавнє зауваження Юрія Радченка, що керівництво мельниківців не втубувало перспектива, що члени організації можуть бути причетні до вбивства. Мельниківці намагалися глибоко проникнути в структури допоміжної поліції та самоврядування і спочатку не розглядали німців як ворогів і не займалися жодною антинацистською діяльністю. І якщо ми говоримо про Бабин Яр, то
ця величезна розправа над євреями не викликала серйозних сумнівів щодо присутності членів ОУН у новій поліції. І чому це було? Це було тому, що так звана справа народу залишилася на першому місці в списку пріоритетів. І це вимагало, щоб мельниківці переконували німців у тому, що настав час для української державності. І це спостереження є важливим і не повинно бути затьмарене тим фактом, що такі люди, як Іван Грогач, були вбиті трохи пізніше німцями. Ну, щодо Києва, ми дуже часто говоримо про буковинський корінь, але я хочу тут говорити про інших мельниківців. Була така меншість, яка прибула до Києва у німецькій формі у ролі працівників Einsatzgruppen. Ми знаємо про, наприклад, Степана Федака і також про Степана Судатицького. Більшість мельниківців прибуло напівофіційно або навіть нелегально. Спочатку це були люди, як Ярослав Хайвас, Роман Біда, Богдан Коник. Трохи пізніше Олег Ольжич. І ще пізніше такі більш відомі, більш поважні члени, як Осип Бойдуник та Микола Капустянський, ветеран часів армії Української Національної Республіки. Ну, ми все знаємо, що з'явився цей плакат, де написано було всі жиди, євреї повинні заходити сюди. Це був у неділю 28 вересня, і цьому вечорі був зустріч членів ОУН. Там також був генерал Капустянський, і там вони говорили про цю справу. Що робити? І єдина людина, яка колись написала про це, це був Ярослав Хайвас, сам член ОУН. І як він це згадує, було там ясно, що там буде велике вбивство, бо інших можливостей просто так не вигадало. І по-друге, не було жодних заперечень проти цього, щоб там був один з них, Роман Біда, псевдо Гордон. Тобто він може там бути, його запросили німці, і вони сказали, так, хай він буде там. Тобто, я думаю, що факт, що керівництво мельниківців у Києві тоді думало, що там будуть вбивати євреїв, не дуже впливали на їхні думки про німців. І ми можемо так сказати, тому що, звичайно, ми маємо також публічні заяви ОУН, наприклад, декларація Української Національної Ради. Це не було у вересні, але у листопаді під назвою «Українські народи». Ми маємо тільки німецький текст, на жаль, але там дуже відверто говорять про російсько-єврейсько-більшовицьке панування і по потребі співдіяти з німцями.
І так ми також можемо читати у газеті «Українське слово». Сам Іван Грогач у жовтні написав: українці повинні донести німцям, нашим друзям, він сказав, що ми готові до незалежності. Своєю творчістю ми маємо переконати своїх друзів, що ми можемо увійти до 7 європейських народів як самостійно організована державна одиниця. І також у цій газеті ми можемо знаходити дуже велика кількість антисемітських статей. Це дуже добра винова. Це немає потреби, щоб я зараз цитував багато них, але дуже ясно, що там євреї великі вороги української справи. Також сам Грогач висловлює свою згоду з думками Геббельса, каже, що аргументи доктора Геббельса багато більше промовляють до українців, що зазнали практику жидівського панування протягом 2 десятиліть. Тобто, я завершую, може це краще, аніж говорити дуже довго. Він також сказав, що теперішня війна – це тільки продовження Першої війни, це далі намагання жидівства, так він висловлював, захопити в свої руки світове панування. І з другого боку, це протиставлення цьому засіханню молодих відроджених народів. І, можливо, він насправді не мав на увазі цього питання. Може, він так написав, що ця була йому нав'язана, може бути його антисемітизм не був справжній, але на такі міркування я не бачу достатніх доказів. І їх важливо вирівнятися з сильним одночасним антисемітизмом у пресі ОУН у Празі, де українська націоналістична справа користувалася багато більшою свободою. Ці публікації ще більш висловлюють антисемітизм. Тобто, як сказав спочатку, величезна розправа над євреями не викликала серйозних сумнівів щодо присутності членів ОУН у новій поліції і щодо співпраці з нацистами. Дякую. Дякую, пане Карло. Особливо як модератор, як історик казав би вам, не зупиняйтесь, як модератор мушу приривати. І ще раз запрошую всіх гостей нашої панельної дискусії, задавати питання, ставити їх, писати в чаті, чи зібратись, подумати над цими питаннями і, можливо, задати їх відразу, як виголосять свої тези наші доповідачі. Так, краще, щоб ми вже читали і могли готуватися відповідати. І тепер я передаю слово Юрію Радченку і Андрію Усачу підготуватися. Юрій, вам слово. Окей. Добрий день, друзі. Ще раз радий всіх вас чути. Я довго думав, з чим я можу сьогодні виступити. Такі ситуації. Мене давно цікавила ситуація з самим вождем ОУН Мельником. Під час його перебування і в Берліні, і в інших місцях з 41 по 44 рік. І сьогодні має така буде назва моєї тези, значить, контроль над насиллям на відстані, знак запитання. Тобто я спробую
з'ясувати, чи був якийсь контроль зі сторони Мельника над ОУН під час війни, і чи була, скажімо так, відповідь з іншої сторони, тобто, які були ці контакти. І, скажімо так, я скоріше задам більше запитань сьогодні, аніж дам відповідей, це скоріше на майбутнє. Я, мабуть, зроблю такий екскурс, де саме були залучені мельниківці під час окупації з 41 по 44 рік, або навіть з 40-го року скажімо, навіть до кінця Другої світової війни, в яких проєктах під час окупації вони брали участь тезово. По-перше, це участь у похідних групах так званих, наприклад, Буковинський курінь. Друге, це інтеграція, як вже було згадано, до різних органів поліції самоврядування в Києві, у Львові, у Харкові нашому, звідки ми зараз говоримо. Це служба у Айнзацгрупах і поліції та безпеки та СД. Це декілька відомих прикладів. Це Іван Юрів, це і Олекса Бабій, це і Юліан Темник. Четвертий вид – це служба в Абвері. Відомий приклад, мабуть, не дуже, це Олекса Бабій. Це в 43-му році, десь з весни, з березня місяця до, скажімо, до початку вересня, це спроба створити власну партизанку, незалежно від німців, але не вдали цей проєкт. Це створення легіону під керівництвом СД у вигляді Українського легіону самооборони. До речі, ми з Андрієм нещодавно написали статтю давно, але її опублікували нещодавно, можна почитати, кому цікаво. Це участь в органах пропаганди, як вже згадав Карл, і це діяльність в різних структурах союзників Третього Райху. Наприклад, у незалежній державі Хорватська і незалежній державі Хорватській діяло українське представництво і Український легіон, як військова структура. Я скажу так, що Мельник, як один з фашистських вождів або праворадикальних вождів Європи, лідерів фашистських рухів, знаходився в такій ситуації, коли він хотів бути частиною цієї нової Європи, але Гітлер, власне, не давав йому можливості це відчути. Наприклад, була ситуація з Антипавелічем, який отримав свою державу, свої структури. У Мельника така ситуація не склалася. Мельник став вождем, головою проводу ОУН в жовтні 1938 року, коли вже був у Відні, коли повернувся до Відня. На той час вже була Австрія анексована Третім Райхом, вже пройшов аншлюс. Після того Мельник перебував в Берліні в 40-му році. В той же рік він спробував поїхати до Кракова. Краків, як відомо, був центром діяльності ОУН-М, різних фракцій ОУН. І йому заборонили німці це робити, і фактично з літа 41-го року він знаходився в Берліні, але він мав контакти, як ми побачимо далі, він мав контакти з різними членами ОУН, які приїжджали, здебільшого це був провід ОУН. Наприклад, в 41-му році, в грудні місяці, до нього приїхав Осип Бойдуник. Він йому розповів про ситуацію, яка склалася, до речі, в Києві після цих арештів, після вже перших арештів, ще не розстрілів, але початок переслідування зі сторони німецьких окупаційних органів, членів ОУН-М. Значить, в той же час з листів Мельника ми бачимо до різних політичних груп, ми бачимо, що власне в нього в 42-му році він досить таки добре знав ситуацію в Україні. І про арешти тої ж групи і Олени Теліги, і співробітників Українського Слова. І він писав листи і до Гіммлера, і до Коха, і до різних діячів Третього Рейху, до Кайтеля і так далі, і так далі. В 42-му році, в січні, Михайло Селешка, один з відомих діячів ОУН-М в Україні, і Дмитро Андрієвський, член проводу ОУН, були в Берліні, вони мали контакти із Східним міністерством, так званим Третього Райху, і є ймовірність того, я думаю, це 100%, що вони зустрічалися з Мельником і також йому переповідали ситуацію, що відбувається, власне, в краї. Також листи з інших країв, наприклад, зі згаданої НДХ, Хорватії, так званої незалежної держави, отримував Мельник від представників ОУН-М Хорватії, від Євгена Мацяха і Василя Войтанівського. І, до речі, також він так отримував листи від Антипавеліча, від, власне, поглавника, фюрера Усташів і голови НДХ. Цікаво, що ця з одної сторони отримання інформації, з іншої сторони неможливості поїхати в Україну, в той же Грецький комісаріат України, та навіть генерал-гувернемент, він породив таку ситуацію, коли
стали ширитися різні чутки про те, що Мельник помер. І є значить, листи, є звіти регіональних організацій, де є інформація, що ходять чутки, що Мельник помер, і регіональні представники мають це спростовувати. Коли мельниківці в 43-му році спробували створити власне партизанку на Волині, це дуже цікава ситуація. Один з активістів, який це робив, Олекса Бабій, він мав контакт з членом проводу ОУН Романом Сушко. Ймовірніше всього, Сушко якось контактував до січня 44-го року з Андрієм Мельником. Я думаю, що це могло бути. Але фактів того, що саме Мельник знав про партизанку, невідомо, але такий проєкт був, який восени 43-го року повністю був вже ліквідований фактично. Мельниківські загони були поглинені бандерівцями, а частина їх пішла на службу, пішла до Бандерівської УПА, або пішли на службу до Легіону самооборони. Тобто інший вже есесівський фактично проєкт. Значить, далі, наприкінці 43-го року, Мельник, за того, що Берлін часто дуже сильно бомбили, переїздить до Відня, там він перебував декілька тижнів, і 26 січня 42-го року він був заарештований, його допитували, він був скажімо так, на одній дачі в Ванзеї, і після того він був направлений в готель в Альпах, в селі або містечку Гіршек, де він перебував фактично до літа. І от в той час він був тотально ізольований. І через декілька місяців його арештували, відправили до концтабору Заксенхаузен, де він фактично, його заарештували за те, що, це був такий якби привід, що він намагався знайти контакти серед місцевих осарбайтерів і взагалі українців, щоб знайти ситуацію, знати інформацію про ситуацію в Україні. Тобто це показує те, що він все ж таки був от саме в той час ізольований. З січня, десь з березня до липня, відповідно, 44-го року. І після того 2 місяці арешту в Саксенхаузені, де він також, до речі, в нього була спочатку окрема кімната своя, потім його перевели до цього Целенбау, а до того в нього була своя окрема кімната, де прибирала українка зі Сходу. І там він також намагався з нею знайти якісь, скажімо так, контакти, інформацію про те, що ззовні. Але в той час, коли він перебував в Целенбау, це виходить десь 2 місяці, 1,5 місяці, я точно не пам'ятаю, до 18 жовтня 44-го року, він мав переписку внутрішню з Бандерою, з Андрієвським, з іншими, з Бульбою-Боровцем, які були разом з ним в Целенбау, через грипси так звані. Але, мабуть, в той час він зовнішню інформацію якусь не отримував. Я думаю, у мене вже часу немає, чи є ще одна хвилина? Хвилина буквально. Щоб, мабуть, підбити підсумки, тобто після 18 жовтня 44-го року його звільняють, і він бере участь у створенні нового проєкту Українського національного комітету і так званої Української національної армії на основі дивізії СС Галичина, але це вже, як то кажуть, окрема історія. Як я бачу, з літа 41-го року до кінця 43-го року Мельник мав більш-менш зрозумілу картину того, що відбувається в Україні, і намагався якось впливати на ці події. Але організація була дуже децентралізована і дуже багато локальних членів, вони мали свою ініціативу і діяли часто на свій власний розсуд. Дякую за увагу. Юрій, дякую тобі за виступ і з задоволенням передаю слово Андрію. Андрій. Добре, мене чути. Чути мене добре? Так. Це добре. Окей, я буду говорити про діяльність мельниківців на Волині, власне, про якісь факти колаборації, які мали місце в цей час в цьому регіоні, і передусім про поліцію. Як і бандерівці, мельниківці намагалися інфільтрувати поліцію своїми кадрами, для того, щоб отримати зброю, для того, щоб отримати доступ до влади і так далі. Але цікаво, що на відміну від бандерівців, у складі окружних і районних проводів Мельниківської ОУН була передбачена навіть окрема посада референта по роботі серед місцевих поліцейських. Тобто цій діяльності вони приділяли дуже багато уваги. Наприклад, на Кременеччині цю посаду займав Микола Недзвецький, відомий діяч Мельниківської ОУН, який паралельно був комендантом міської поліції у Кременці. І чому саме про поліцію? Тому що поліція на Волині і в окупованій Україні загалом була найбільше включена у здійснення нацистського насильства. В першу чергу мова йде про Голокост. І чи
мельниківці, які служили в поліції, брали участь у здійсненні Голокосту, це питання, тому що, наприклад, в повоєнних мемуарах цей факт заперечувався. Тобто, в Мельниківському писанні моя поліція не буде приймати участь у вбивстві євреїв, німці ніби їм дозволили цього не робити. Хоча інші факти, і документи Бандерівської ОУН, і повоєнні протоколи допитів поліцейських стверджують, що такі Недзвецький і його підлеглі брали участь у масових вбивствах євреїв у Кременці. Але я хочу тут коротенько розказати про два випадки, які принаймні мені вдалося знайти, які стосуються цієї теми. Один з них про Миколу Гаврилюка з села Тислугів, це Південна Рівненщина, який з серпня 41-го по квітень 43-го служив у місцевій поліції. Служив у місцевій поліції, і серед іншого він говорив про те, яку участь він приймав у здійсненні Голокосту. Зокрема, восени 42-го року він очолював поліцію в своєму рідному селі. Він отримав з райцентру наказ арештувати всіх євреїв, які перебували на території села, проживали, власне, це були його односельчани, єврейські сім'ї, і відправити їх в гетто до районного центру. Що він, власне, виконав? Він арештував всіх євреїв, і під час допиту повоєнного говорить, що я знав, що німці їх там пізніше всіх арештували і розстріляли. Інше, через кілька днів, один з підлеглих Гаврилюка ловить ще одного єврея на околиці села, якому вдалося уникнути цієї депортації до гетто і переховуватись на околиці. Гаврилюк пише, доповідає в районний центр, що спіймали ще одного єврея. Йому кажуть, що євреїв більше пересилати не треба, власне, їх всі вбили, розстріляйте його на місці. І Гаврилюк дає наказ своїм двом підлеглим, які виводять цього єврея прямо з приміщення поліцейської дільниці, і там же його вбивають і закопують, прямо там, де вони працювали, скажімо так, весь час. Це один випадок. Інший випадок стосується тієї ж Рівненщини, тільки вже північніше, Березнівського району. І в селі Мала Купля був такий Богдан Смага, який теж деякий час служив в місцевій поліції, а потім був агентом СД. І про нього є трошки суперечливіші свідчення. У 44-му році радянські спецслужби допитали одну єврейку, уродженку цього самого села Купля, і вона говорила, що її сестру у листопаді 42-го року, коли більшість місцевих євреїв були вже вбиті, спіймав цей же Богдан Смага, який офіційно вже не займав посади в поліцейських структурах. Він роздягнув їх, шукаючи золото, і оцій єврейці, яка давала свідчення, вдалося втекти. А її сестру цей же Богдан Смага відправив в районний центр, де її розстріляли, і вона стверджувала, що Смага спіймав і вбив мінімум 20 євреїв за оцей час листопада-грудня 42-го року, деяких вона називає по іменах. Сам Смага спочатку визнавав це. Говорив, що він вбив 15 чоловік, власноруч розстріляв, 5 здав німцям і так далі. Але коли вже почалося судове засідання, він почав це заперечувати і говорив, що свідки плутають, а насправді ці всі злочини зробив його батько, який теж був агентом СД, і батька на той час вже вбили радянські партизани, фактично він цю провину перекидав на свого батька. Хоча інші свідки заперечили йому, говорили, що він теж приймав у цих вбивствах участь. Чому я говорю саме про цих двох людей? Тому що і Гаврилюк, і Смага мали вже значний за спиною досвід в ОУН. Гаврилюк вступив до ОУН у 37-му році, Смага у 38-му, а від 40-41 року обоє були долучені до діяльності мельниківців. І, наприклад, той же Смага говорив, що впродовж 41-42 року він відвідував кілька разів мельниківські зібрання, постійно читав літературу мельниківську і так далі, і так далі. І цікаво в тому, яку роль зіграла антисемітський компонент мельниківської пропаганди, ідеології в тому, що ці люди приймали участь у насильстві проти євреїв. І слідчий запитав Смагу під час допиту про те, яка взагалі відмінність між Мельниківською і Бандерівською ОУН, як Смага це собі розуміє. Він говорить, бандерівці хотіли побудувати українську державу, де зможуть жити лише українці, а про Мельниківську ОУН він говорить, коли ми збудуємо самостійну Україну під проводом Мельника, то можуть жити всі нації, крім євреїв. Тобто він говорив, що бандерівці були більш радикальні відношені до національних етнічних меншин, натомість мельниківці були більш ліберальними його погляду, але це не стосувалося євреїв. Але з іншого боку, ми розуміємо, що ці люди не могли керуватися лише ідеологічними мотиваціями. Про того ж Смагу, якщо говорити, то, як я вже згадував, єврейка свідчила, що він роздягав її, шукаючи золото, цей антисемітський стереотип, що всі євреї мають мати якесь золото, і
він цим керувався. Вона ж говорила, що він розграбував повністю їхнє господарство в цьому селі Мала Купля, привласнив її корову, чого сам Смага не заперечував. Грабунку єврейського майна він не заперечував. Він говорив, що придбав корову і багато інших єврейських речей, і взагалі, так як людина дотична до німців, він у німців міг достати все, що йому потрібно. Тобто матеріальний інтерес для цієї людини теж був досить важливим мотивом для того, що він долучався до нацистських переслідувань євреїв. У мене ще кілька хвилин, і я скажу ще про один факт колаборації, можливо, найвідоміший, про який же Юрій згадав, що недавно вийшла наша стаття про Український легіон самооборони. Маловідомий факт, що цей легіон, найвідоміше, що він приймав участь у придушенні Варшавського повстання, одна бойова група зі складу цього регіону. Але маловідомий факт, що цей же легіон приймав участь і мінімум в одному вбивстві євреїв на території Волині, а саме в селі Підгайці під Луцьком, де цей легіон дислокувався від осені 43-го року до середини січня 44-го року. І звідки ми це знаємо, зберігся повідомлення місцевого бандерівського підпільника, і він пише про перебування легіонерів в його селі Підгайці, пише, що вони переслідували місцевих бандерівців або людей, які з ними були пов'язані, і говорить, що 14-го, зараз я секунду відкрию, він говорить, що 18 січня 44-го року легіон самооборони передислокувався з Підгайців і говорить, перед від'їздом розстріляли біля 30 жидів і деяких інших людей. Також розстріляли одного чоловіка, який був в наших рядах і втік до мельниківців, тепер йому не довіряли і знищили. Що це були за люди, ми не знаємо, що за євреї, не вдалося знайти додаткових якихось свідчень, хоча цей факт використовувався радянською пропагандою після війни, і вони в різних публікаціях про легіон самооборони, про мельниківців згадували про те, що був такий факт в селі Підгайці. Насправді невідомо, що це були за євреї, тому що станом на січень 44-го року легально євреїв на території Волині проживати вже не могло. Всі вони були вбиті переважно до кінця 42-го року. Скоріше за все, мова йде про євреїв, які переховувалися десь на околицях Луцька, яких спеціально сконцентрували в цьому селі Підгайці, і, власне, учасники цього легіону самооборони їх вбили. І що цікаво, чим відрізняються мельниківці від бандерівців от в цьому такому регіональному контексті, те, що мельниківська пропаганда фактично весь період нацистської окупації не покидала антисемітського компоненту в своїй пропаганді. Якщо бандерівці вже від кінця 41-го року відмовилися від того, щоб використовувати публічний антисемітизм як концепт жидобольшевизму, то мельниківці використовували це впродовж цього періоду, і тут про легіон самооборони існує дуже багато їхніх питань, які, власне, сам легіон продукував листівок або газети, яку вони видавали на шлях, і вона просто переповнена різними антисемітськими публікаціями. Про той же жидобільшовизм, або про те, що євреї там працювали з НКВД і так далі, такого було дуже багато. Тобто тут дуже важливо розділяти, коли бандерівці могли брати участь в якихось антиєврейських переслідуваннях, при цьому це могло частіше могло не бути пов'язано з їхніми якимись ідеологічними переконаннями, з якимись іншими мотивами. Тому мельниківці весь час нацистської окупації, їхнє керівництво просто пічкало, не знаю, як сказати, оцими антисемітськими публікаціями. Їх дуже багато, я навіть не буду їх всі цитувати, вони там є досить радикальні речі. З іншого боку, подібні речі вони писали про поляків, але я зараз не буду говорити, бо це вже вбивство поляків, які легіон теж самооборони здійснював, відбувалося вже поза територією України переважно. Тобто було декілька випадків на території Волині, решта це територія сучасної Польщі, включно з околицями Варшави, Грубешова на Хомщині і так далі, і так далі. Я буду завершувати, вже пишуть, що потім можна буде Пишуть, що 2 хвилини, але, Андрію, дякую дуже за виступ. І я зараз пропонував би зосередитись на тих питаннях, що будуть від слухачів нашої дискусії, і потім дамо можливість дискутантам поговорити вже між собою. І зараз я зачитаю тоді питання, от вже 2 питання принаймні з'явилось, чи більше, 3 питання з'явилось. Але буду просити, розуміючи, що кожен з дискутантів міг би написати там текст у відповідь, буду просити тезово відповідати по можливості коротко. І питання перше, воно якраз стосується Юрія, питання від Олексія Чеботарьова з міста Сан-Гален. Пан Юрій у своєму виступі назвав Андрія Мельника одним з фашистських вождів.
Водночас, наприклад, Олександр Зайцев вживає термін «усташизм», вказуючи на особливості авторитарних ідеологій у Східній Європі. Чи термін «фашизм» повністю відповідає Мельниківському руху і які позиції щодо цього питання існують в історіографії? Окей. Дуже об'ємне питання. Я буквально буду пару просити тез. сказати. Фашизм, усташизм, радикальний націоналізм – це справа смаку. В певних, скажімо так, колах академічних є підхід такий, щоб називати фашизм з великої літери, the fascism, да? Власне, всі ці рухи праворадикальні, тоталітарні, антидемократичні Європі, міжвоєнний, воєнний період і так далі. Я включаю туди також ОУН-М і ОУН-Б, і вважаю, що фашизм тут немає нічого такого, якби лебел, як це сказати, ну, якогось стереотипного. Це просто політологічне явище таке. І до ОУН-М, я думаю, фашистською групою можна називати до 45-го року. Фактично. Окей, Юрій, дякую. Можливо, хтось ще з дискутантів хоче сказати щось з цього приводу? Я би хотів тут Будь ласка. висловити свою думку. Мені дуже близький такий поділ, який запропонував Стенлі Пейн, який поділяє ці авторитарні рухи міжвоєнної Європи на фашизм, на крайньо правих і на авторитарних правих. І між ними, звісно, є різниці стосовно питання радикалізму. Фашизм – це дійсно найбільш революційний з цих рухів. І я прихиляюся до такої думки стосовно, звісно, цього явища до 41-го року, що старі члени старшого покоління, які в більшості увійшли в Мельниківську фракцію, найбільш відповідають позначенням крайньо правих, але молоді, передусім такі як Ярослав Стецько, а також як Михайло Колодзінський, на мою думку, вже їх можна називати фашистами. Дякую за відповідь. І з вашого дозволу я тоді перейду до наступного питання. Від Миколи Гайвого. Чи можна простежити еволюцію особистих поглядів Мельника стосовно євреїв? З почутого і прочитаного може скластися враження про його радше пасивне схвалення єврейських дій ОУН-М, аніж про активну участь. Чи відомо щось про долю жінки Миколи Сциборського? Будь ласка. Я коротко, буквально тезово. Те, що Мельник не залишив нам якихось дуже багато таких спогадів чи якихось таких епістолярних таких свідоцтв, які б говорили його про ставлення до євреїв, але з періоду революції відомо, що він був одним з генералів армії УНР, який намагався принаймні придушувати погроми. Тобто в той період, 17-20 роки, в нього я не бачив жодних таких якихось антиєврейських дій або висловів з його сторони. В 30-40-ві роки, в 20-30-ті роки він не писав, наскільки я знаю, нічого такого. На початку 40-х років, я думаю, що та пропаганда антисемітська, дика антисемітська пропаганда, яку публікував ОУН-М, не могла виходити без відомості вождя ОУН. Це 100%. Я в цьому впевнений. Тобто ми бачимо, я особисто бачу таку еволюцію, тобто зміну його радикалізацію його поглядів якраз в 20-30-ті роки, мабуть, на фоні суду чи процесу Шварцбарда і так далі. Мабуть, так. Угу. Можливо, хтось ще хоче відповісти? З приводу долі жінки Миколи Сциборського, до речі, це невідомо. Дуже цікаво, дуже невідомо. Там є велике запитання, чи переходила вона до християнства, до речі, чи вийшла вона з юдаїзму і так далі. Невідомо мені особисто. Угу. Можливо, хтось ще з дискутантів хоче додати? Я скажу, я просто підтверджу те, що Юрій говорить, що в принципі то Мельник не був ідеологом, щоб писати які праці, так як і Бандера, який майже нічого не писав про євреїв взагалі. Тут скоріше можемо розглядати не Мельника, а нижчих за рівнем членів ОУН, які писали той же далі. Так само, як в випадку бандерівців, те, що писав Бандера, про те, що писав Дмитро Мирон, що писав Ярослав Стецько, що писав Іван Мітринко. Тобто це люди, які фактично
дискурс ОУН в цьому плані формували, особливо в 40-41 роках, коли найбільша радикалізація антисемітська відбулася принаймні в Бандерівській ОУН. Київська ОУН активно використовувала тоді, до речі, здогадне єврейське походження Ріка Ярого, і дуже багато писали про нього, як про жидівського покруча і так далі, хоча він євреєм сам не був, як ми знаємо, але мав жінку-єврейку, і це теж згадувалося в цій пропаганді. Тобто мельниківці використовували такі речі, так само, як бандерівці використовували єврейське походження жінок, здається, і Капустянського, і Стіборського, для того, щоб показати, що от і мельниківці не оминули цього. Тобто ці сімейні зв'язки, як це влазило в політику і протиріччя між тими організаціями, дуже цікава насправді тема, тому що воно постійно виводилося в такий публічний простір. Одне речення буквально. Тут важко перевірити, де був там чорний піар, а де реально, чи були ці жінки єврейками, чи мали якесь єврейське коріння. Це також велике питання. Дякую всім. І наступне питання, воно безпосередньо, наскільки я розумію, спрямоване професору Берхофу. І я зачитаю з вашого дозволу. Ви зазначали, що члени ОУН були присутніми при розстрілах у місті Києві. На які джерела ви спираєтесь? І також, якщо припустити, що вони там були, чи брали участь безпосередньо у розстрілах, чи пасивно спостерігали? Таке питання від Дмитра Вайсмана до вас, пане Берхов. Будь ласка. Так. Ну, про те, що там був Степан Федак, Смок, його псевдо, ми знаємо від свідчення його колеги, також перекладач Йоганнес Матерна. Йоганнес Матерна, німець з Галичини, який у 66-му році розповідав німецьким слідчам про те, що він робив під час війни. І він був член Einsatzgruppe і сказав, що там бачив, що чув від цього Федака, що він там був і там стояв. Він не сказав, він розповідав мені, що він брав участь у розстрілах. Це, до речі, дуже мало. Таке не було. Ті люди, які там розстріляли, виключно були німці з Райху. Ну, це, що ми знаємо про Федака і про іншу родину Романа Бідл ми знаємо від Ярослава Гайваса. Він, як я сказав, він був такий зустріч, де вони обговорили запит німців, щоб там був ця біда. Чому він був член слідчого відділу нової поліції, і, очевидно, він був така людина, яку німці вважали, це корисно, щоб вона була там. Що він там робив, ми остаточно не знаємо, хоча існує, як сказати, наратив про те, що він нібито рятував одну єврейську жінку, вибачте, одну єврейського чоловіка, але остаточних доказів я не бачив. Це все, що я можу сказати про це. Дякую за відповідь і, можливо, нам дякують за можливість послухати цікаві доповіді. І тут є як коментар. В Києві, за моїми підрахунками, приблизно 60-70% районних комендантів української поліції були колишніми військовими емігрантами часів Української революції. Наскільки ідеологія українських націоналістів могла впливати на їх дії під час Голокосту? Що можна сказати про їх міжвоєнне життя на еміграції у Франції, Чехословаччині, Румунії, Другій Речі Посполитій? Та що можна сказати про їх відносини підпорядкування з ОУН та Бульбівською партизанкою? Дякую за відповідь. І це коментари, питання від Даніла Ситника. І, будь ласка, якщо можливо, це буде останнє, мабуть, питання, і ми перейдемо до загальної дискусії. Я, мабуть, коротко скажу, бо в мене є публікація якраз. Даниїл, я думаю,
статтю бачив, поки якраз по Києву в 41-му році, я адресую йому. Якщо коротко говорити про саме іммігрантів, які прибули, які прибували, які збиралися прибути, і ветеранів саме визвольних змагань 17, 20, 21 років, то їх більша частина, яка жила в Польщі, дуже, скажімо так, некомфортно себе почувала, бо є в мене також стаття якраз по цьому питанню. Вони шукали роботу, вони дуже якби були дуже бідними міжвоєнний період. Якраз падіння Польщі їм дала змогу, скажімо так, в умовах вже німецької окупації, генерал-гувернемо, знайти якусь працю в поліції, там самоврядування, а потім вже коли був рух хмельниківців на схід, то там якусь роботу зайняти. Вплив ідеології був, але в Києві не дуже великий і не тривалий час. Можливо, хтось ще хоче додати щось до цих питань? Я скажу лише, що треба розглядати ж кожну людину окремо. Важко сказати. Так, звичайно. Я просто коротко. Взагалі індоктринована ідеологією, і тим більше ідеологія була мотивацією для якихось її практичних дій. Той же Микола Капустянський, який був у Києві і активно співпрацював з місцевою поліцією, але з того ж навіть фрагмента, який цитував Карел за спогадами Гаєваса, Капустянський не підтримував того, що роблять німці у Бабиному Яру. Можливо, впливало і те, що його жінка там була, здається, єврейкою теж і так далі. Тобто і Капустянський жив в довоєнній Європі, в різних країнах, навіть Америку, здається, відвідував. Тобто, можливо, ширший кругозор, ніж інші емігранти, які могли жити в Франції, на якомусь селі світа Божого там не бачити. А з іншої, це, наприклад, той же Захвалинський, який служив потім і в поліцейському батальйоні, і за свідченнями різними приймав участь в антипартизанських акціях. Тобто, різні були випадки, і ці люди були не лише співучасниками Голокосту, варто дивитися того, в яких інших видах нацистського насильства вони теж приймали участь. Тобто проти людей, яких проти бандерівців, як Федак згаданий, проти людей, яких підозрювали у співпраці з радянським спротивом, проти кримінальних там злочинців і так далі, і так далі. Тобто вони ж були в цілій масі різних заходів, брали участь, євреї були лише одним, можливо, найрадикальнішим, але одним з випадків на їхньому шляху колаборації. Якщо коротко, в принципі, вплив саме в Києві, я думаю, Данилу то відомо, що, в принципі, вплив активних мельниківців був десь до весни до початку 42-го року. Після того вони зберігали свої певні позиції в поліції, самоврядування, але це були, якби, мізерні такі позиції, якщо коротко. Окей, можливо, є якісь питання, які хтось хотів задати вголос? І якщо немає, то є... You may ask in English if you want. Deutsch auch. Польська мова теж, по-польську можна. По-русски. По-русски, так. На івриті, на любой язик. Давайте. А там ще одне запитання там залишилося. Так, ще одне запитання хотів зачитати, але, можливо, якщо просто хтось хотів саме задати вголос, але якщо ні, то я зачитаю. Якщо буде час, то усі доповідачі згадали антисемітську агітацію мельниківців. Якщо порівнювати цю пропаганду з антисемітизмом інших європейських авторитарних рухів того часу, чи можемо говорити про типовість чи нетиповість мельниківського антисемітизму? Питання від Олексія Чеботарьова. Будьте всіх. Я можу дещо би хотів на цю тему сказати. Взагалі в західній науці є вживаний такий термін generic national socialism. І це фашистські рухи, в яких особливе важливе єврейське питання. Його можна, звичайно, стосувати до гітлерівського руху, але, наприклад, czytał також статті, в яких цей підхід був застосований до латишського переконкруста.
І мені взагалі здається, що значно більший рівень антисемітизму, ніж в пропаганді Організації українських націоналістів, був з одної сторони в румунському націоналізмі, якщо візьмемо в руки праці Корнелію Кодрану, це якийсь жах. Взагалі дуже багато мови про єврейський захавор, яких в думці ОУН до початку 40-х майже немає. З іншої сторони, мені здається, що значно більший рівень антисемітизму також у польському націоналізмі. Передусім тут маю на увазі найбільш радикальне крило, національно-радикальний табір Фаланга. І мені здається, що це можна пояснювати, але це вже потребує серйозної перевірки. Тим, що були авторитарні рухи, які мали свою державу, і для таких рухів євреї були першорядним ворогом, і були інші рухи, як, наприклад, українські націоналісти чи усташі, які тільки хотіли створити свою державу, і вони дійсно більшу загрозу бачили, чи то в росіянах, в ОУН часто писали, що євреї – це знаряддя російської політики, чи, наприклад, усташі тут вони в такий спосіб дивилися на сербів. Мені здається, що... Але це дійсно потребує серйозної такої компаративної перевірки. Окей. Дякую. Я думаю, що наш же час підбити, думаю, певні підсумки. Я думаю, кожен доповідач скаже пару слів буквально про те, що ми вже почули, що ми хотіли б говорити. Я буквально від себе 3-5 речень скажу. 2. Принаймні так. Загалом ми бачимо, що Мельник та його рух саме під час війни, мені здається, були таким дуже типовим для Східної Європи, для бездержавної такої фашистської або праворадикальної групи, яка намагалася без підтримки Гітлера створювати різні проекти, навіть в тих умовах, коли їх самі гітлерівці починали вбивати. Тут дуже, мені здається, схоже в чомусь на саме румунську залізну гвардію, але у залізногвардійців була своя держава, само собою. І, мені здається, головною такою ситуацією, чому мельниківці і Мельник втратили повністю до 43-44 року підтримку на території Волині і Галичини, фактично, це була їх така пронімецька політика. То жодного гасла проти німецького вони за війну офіційно не випустили. Було щось, але це було на низовому рівні. Дякую. Дякую, Юрій. І тоді, хто наступний, за вашим бажанням? Знову підбуваючи підсумки, пане Карл, ви були перший з рукою, тому, будь ласка, вам і пане Марик. Так. Я також думав про це, чому вони не висловлювали більш про те, що політика німців була дуже погана для України. І є докази, що у Києві деякі мельниківці хотіли, щоб Мельник щось сказав або більше робив. І для мене це питання, чи він дійсно знав, Мельник, що там відбулося. Я просто не знаю. І інше питання є, який мельниківець знав точно, що там все відбувається. Чи це був, може це питання Юрію, може це був Олег Штуль або Осип Бойдуник. Мені здається, що сам Мельник не дуже впливав на політику мельниківців. Були інші люди, які офіційно не були керівниками, але все-таки багато знали і передали різним бокам. І мені здається, це має бути або
цей бойдуник або штуль. Що ви думаєте, Юрія? Якщо коротко, я думаю, і Штуль, і Ольжич, вони мали вплив на той час, тобто реальними були очами і руками, і іншими органами відчуття, власне, Мельника в Україні. Але я вважаю, що на низовому рівні і на середньому рівні, до речі, от ми з зустрічем з Андрієм так дискутували і казали, що це, здається, Андрій сказав таку тезу про те, що ОУН в роки війни була організацією, де права рука не знала, що робить ліва рука. Тобто ця ситуація тотальна децентралізація, а у бандерівців була централізація. Так, дуже така авторитарна централізація. Під час війни, можливо, це було раціонально. І тут, мабуть, такий фактор грав роль. Дякую. Пане Марек, ваше підбиття підсумків? Jest? Можу? Так, звичайно. Прошу. Добре. Спочатку до того, що говорив Юрій про порівнювання мельниківців з Залізною гвардією. Мені здається, що краще їх порівнювати до деякого крила словацького націоналізму, тому що це, по-перше, також бездержавний націоналізм, а по-друге, серед словацьких націоналістів також появився поділ на більш радикальну групу. Це прихильники Войтеха Туки і більш таку помірковану на чолі з священником Józefem Tiso. І мені здається, що в прихильників Тіса, також як серед мельниківців, був можна побачити такий кон'юнктурний момент діяльності, якого там не було ані серед прихильників Туки, ні серед бандерівців. Можу я на це буду більше говорити через деякі 2 роки, тому що у наступному році починаю такий проєкт, у якому хочу порівнювати ідеології цих 2 рухів. Це по-перше. По-друге, мені здається, що так з точки зору суспільної, що може бути небезпечно говорити про безпосередній, я знаю, що ти не говорив про такий безпосередній new control, але я pamiętаю, що Grzegorz Rosoliński-Libe запропонував у своїй книжці таку гіпотезу, що Бандера зустрічався зі своєю жінкою в Саксенхаузен, а потім з цього вийшло щось такого, що Бандера керував геноцидом поляків з табору. Звісно, цього не казав Росолінський-Лібе, але ці люди з кресових середовищ, які його читали, прийшли до такого висновку. І ще одна річ про те, що я говорив, мені здається, що дуже важливо розуміти, які люди творили оба криля ОУН. І мені здається, що серед будучих мельниківців були 3 такі основні групи людей, яких творили їх політичну думку. Перша група – це авторитарні консерватори, які не мали впливу на організацію до смерті Конowalca, а потім дещо повисили, зріс їх вплив. Це передусім Дмитро Андрієвський, а по-друге, це Євген Онацький. Це
це крайні праві, це Микола Сіборський, Володимир Мартинець, багато більш радикальні. І ще була група таких молодих революціонерів, до деякої міри культурників, ну, наприклад, тут Олег Олжич, тут можна зарахувати Ореста Чемеринського, але та група така революційна, на мою думку, була слабша ніж серед бандерівців, і на цьому хотів завершити. Дякую. І, Андрію, знову підсумкове слово у тебе. Будь ласка, твої думки про дискусію. Я хочу сказати, що навіть з цього, що ми вже обговорили, видно такі основні проблеми взагалі в дослідженнях хмельниківського руху, зокрема часів Другої світової війни. По-перше, ми не можемо цей рух розглядати на кшталт Бандерівського, де вже, як казали, був провід, і була дуже чітка структура, і була дуже серйозна дисципліна. Насправді, про мельниківців ми можемо говорити просто про величезну кількість людей, ну там на Волині це на кілька тисяч, як вони самі підраховували, які насправді під час Другої світової війни опинилися самі на себе. Тобто вони самі відповідали в більшості за свої дії, навіть якщо вони долучалися до тих чи інших загонів, повстанських відділів чи відділів, які створювали під егідою нацистів, там теж був постійний розбрат. В тому ж легіоні самооборони, про який я говорив, одні провідники з одного району сварилися з провідниками з іншого району, вони вчиняли навіть один на одного замахи на життя і так далі. Можу говорити, що якась дуже така суцільна і монолітна була структура, і в цьому важливість того, що, напевно, сюди найкраще підходили б такі біографічні дослідження окремих представників або окремих формувань в складі хмельниківського руху, яких, на жаль, в мене немає. А інша проблема в тому, що порівнюючи знову ж таки з Бандерівцями, від них ми отримали величезні архіви. Попри те, що вони велику увагу бандерівці прикладали тому, що зберегти свої архіви, зараз ми зможемо з цими архівами працювати. Від хмельниківців ми отримали порівняно, я не знаю, там 0,01% документів, які вони самі продукували під час війни, які там по кількох архівах по світу розкидані, і це теж становить, як на мене, дуже велику проблему, бо ми на історію цього руху дуже рідко ми можемо дивитися, власне, з перспективи цього руху. Через те, що відсутня така якась великий масив їхньої документації. Це можна думати і якось вирішувати, яким чином це обходити, які нові джерела можна залучати. Дякую. Дякую, Андрію, дякую всім доповідачам, сьогоднішнім нашим дискутантам, і дякую всім, хто був з нами. І я думаю, що час вже підбивати підсумки. Таким чином, ми, як Центр дослідження міжетнічних відносин Східної Європи, громадська організація, вважаємо, що цей захід вдався. Отак звикаємо до цього онлайнового життя. І сподіваюся, воно закінчиться колись. Також сподіваємося, що ми зустрінемося чи в Харкові, чи десь інде для нової плідної розмови, яка поставить питання, яка буде йти всупереч тому, як це роблять інші деякі організації, там інструменталізації історії використання з політичною метою, чи ще якимось подібним чином, чи нав'язування певних річниць і дат. Я думаю, що ми, як організація, бачимо своє завдання в дотриманні такого академічного поля, в вислуховуванні різних думок щодо різних проблем. Не намагаємось уникати гострих тем, навпаки, відшукуємо їх. І зараз хотів би сказати до всіх доповідачів і до тих, хто слухав нас, у нас є вже ідея щодо публікації цих доповідей. Поки я розумію, що вони у вигляді рефератів певних, але, можливо, дискутанти поговорять між собою, і ці доповіді вони наберуть рис текстів, і ми вже... Чекайте на листа. Так. Чекайте на листа. Я поки не кажу, де буде публікація, але вже такі домовленості є. І це поки так, у вигляді анонсу. Добре, ми змушені вже завершувати. Від себе я хотів би подякувати всім учасникам, гостям і тим, хто задавав запитання. Я впевнений, що ми будемо з Божою поміччю далі продовжувати нашу працю, будемо проводити подібні заходи, і сподіваюся, не тільки онлайн, але й вживу. І бажаю вам залишатися здоровими, щасливими і повними оптимізму. До нових зустрічей. Щасливо. Дякую. До побачення. Дякую. До побачення. До нових зустрічей. До побачення.